Працює Виноградівське телебачення. В ефірі підсумкова інформаційна програма «Події тижня». У студії Вікторія Преображенська. Вітаю вас! День 22 січня 1919 року увійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України. Відзначали його і у Виноградові. Розпочали з державного гімну України. По обидва боки від погруддя Шевченко з прапорами вишикувалися учні старших класів першої школи. Затим ведучий свята, начальник райвідділу культури і туризму, виступив з коротким привітанням та віршом. Солістка Тетяна Гудачок промовисто виконала чудовий твір «Думи мої думи». Затим, власне, відбулось покладання кошиків із квітами від місцевої влади та громадських товариств. Тож урочистості у Виноградові пройшли традиційно, як і щороку, після чого всі розійшлись по робочих місцях. Хоча відзначення Дня Соборності варто було перенести тільки на годину, тоді, коли по всій Україні проходила загальнодержавна акція. Адже 22 січня о 13-й годині в ланцюг єдності об'єдналися всі бажаючі. У зазначеній годині на центральній площі, де зазвичай відбуваються всі масові заходи, було порожньо. Катались тільки діти на машинках. Перша в цьому році сесія міської ради зібрала виноградівських депутатів. Розглядали в тому числі і нові ставки місцевих податків і зборів. Щодо встановлення місцевих податків і зборів, знаєте, що це є нове у наш місцевий бюджет, таке є податок на нерухоме майно, нове, транспортний податок, ну, плата за землю, воно і було, тільки воно тепер іде у загальний фонд бюджету, єдиний податок іде в загальний фонд бюджету, туристичний збір. І місця за паркування. Ну, в нас парковок нема. По кожному податку пробіжимося трішки по цифрам, може для тих, хто не був на комісії. Пропонуємо з 1 січня 2015 року на території міста Виноградів наступні ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. 0,1% розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня цього податкового року за 1 квадратний метр базового оподаткування об'єктів житлової нерухомості, в тому числі і часток, що перебувають у власності фізичної особи платника податку. Тобто 1 гривень 22 копійки за 1 квадратний метр. 22, бо 1218. 1218, то я гривень 22. Дальше. На нежитлову нерухомість. Будівлі готельні, готелі, мотелі, кемпінги, пансіонати, ресторани, бари, туристичні, бари, гірські притулки, табори відпочинку, будинки відпочинку 0,2%, тобто 2 гривні 44 копійки за квадратний метр. Далі, будівлі офісні, будівлі фінансового обслуговування, адміністративно-побутові будівлі, будівлі для конторських та адміністративних цілей 0,2%, тобто 2,44 за 20 гривень 44 копійки за квадратний метр. В будівлі торговельні, торгові центри, універмаги, магазини, криті ринки, павільйони та зали для ярмарків, станції технічного обслуговування, автомобілів АЗС, їдальні, кафе, закусочі, бари, склади підприємств, торгівлі громадського харчування, будівлі підприємств побутового обслуговування 0,2%, 2 гривні 44 копійки. Гаражі, ті, які є розташовані по місту і на підприємствах, на тому 0,1%, гривень 22. Будівлі для публічних виступів, це казино, ігорні будинки, 1%. Ну, фактично у нас немає, але якщо будуть, значить будуть платити по 1%. Також, що стосується допоміжних приміщень по житлу, це господарські присадибні будівлі,
допоміжні нежитлові приміщення, до яких належать сараї, хліви, гаражі, літні кухні, майстерні, вбиральні, погреби, навіси, котельні, борлини і інше, 0,01%. Тобто 12 копійок за 1 квадратний метр. Ну і інші будівлі 0,02%. Я думаю, по цим цифрам, по податку на нерухоме майно, відмінно від земельної ділянки, ми підійшли з вами всі лояльно. Врахована та скрутна ситуація, як підприємців, як підприємств економічна, як важкий фінансовий стан громадян. Ті гроші, я думаю, нікого, жодну сім'ю, як так казати, вони не є великі. Влаштую. Податок є, він прийнятий, податок треба платити. Крім того, ми надали ще пільги, надаємо, пропонуємо на квартири 60 квадратних метрів, які не оподатковуються, а платиться вже тільки різниця по тій ставці 0,1. А для житлових будинків 180 квадратних метрів. Не береться оподаткування, а оподатковується тільки різниця по гривні 22 копійки. І також 180 квадратних метрів у сумі не береться для оподаткування, якщо громадянин має у власності і будинок, і транспортний податок. Введено державою, це новий податок, введений для автомобілів, які мають вік до 5 років і об'єм циліндрів понад 3000 кубічних сантиметрів. Встановлений державою податок 25 тисяч гривень за кожен легковий автомобіль. Тут ми льготи, пільги надавати не можемо, бо він є встановлений. Далі. Земельний податок. Ми досі встановлювали в грошах, ну це крім того, що мають в оренду. А зараз йде у відсотках від нормативно-грошової оцінки. Тут є декілька пунктів. Фактично ми постаралися так їх зробити, аби податок не мінявся від минулих років. Тобто буде ставка земельного податку в розмірі 1% від нормативно-грошової оцінки на земельні ділянки, нормативно-грошова оцінка яких проведена, крім ділянок, вказаних в пункті 2. Тобто це які ділянки, які перебувають у власності під використання, ну бізнесовим використанням, які є у власності. Фактично то є рівень минулого року, як платилося, так і буде. Земельний податок на земельні ділянки в межах міста, зайняті житловим фондом, присадибні ділянки, індивідуальні гаражі, садові, дачними будинками під ним, господарськими будівлями та дворами в розмірі 0,025% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Це в середньому по місту буде становити, так як на рівень минулого року, 36 гривень за 10 соток присадибної ділянки. Замість сільськогосподарськими вугіддями 0,2% від нормативно-грошової оцінки. Це в основному ті паї, які мають люди, тобто виходить за 1 гектар 75 гривень. І далі ще встановити ставку земельного податку на земельні ділянки, які перебувають у постійному користуванні суб'єктів господарювання, крім державної та комунальної власності, у постійному користуванні в розмірі 1% від нормативно-грошової оцінки. Вони так і платили досі, але там враховується кожен рік ще індекс інфляції. То, що встановлює держава, вона надає той коефіцієнт. Тобто на рівень ми виходимо минулого року. Що є нове?
що є ще новий податок, який місцевий стає місцевим, став тобто місцевим і буде йти у міський бюджет, це ставки акцизного збору 5% від обсягу реалізації, але цей відсоток встановлений фіксовано державою, ми на нього впливати не можемо. Я пропоную сесію не закривати. Вважати це першим пленарним засіданням. Чого? Зараз готується звіт про виконання минулорічного бюджету. Ми його маємо затвердити на слідуючому пленарному. І після затвердження, чи буде на тому пленарному, чи зробимо ще одно, розпишемо, тобто приймемо план соціально-економічного розвитку міста на цей рік. Тобто розпишемо ті наші вільні лишки, які є на рахунках міської ради станом на 1.1.15 року. Це там наші дороги, наші об'єкти освітлення. Шановні, фактично ми прийняли основний фінансовий документ цього року. Залишилося ще вільні лишки. Після нетривалої відпустки в зону АТО повернулися 15 наших земляків-військовослужбовців 128-ї гірсько-піхотної бригади батальйону ТСА. Перед поїздкою вони навідалися до Центрального офісу волонтерського руху Закарпатської підтримки військових виноградів. Як споряджали і відправляли наших вояків – далі у сюжеті. Виноградівські волонтери продовжують активно допомагати воїнам-землякам. Так, у середу 21 січня після обіду в їхньому центральному офісі по вулиці Шевченка в зону АТО активісти споряджали 15 бійців 128-ї бригади інженерно-саперного батальйону ТСА. Серед військовослужбовців – 6 офіцерів, 9 контрактників, з них ще 2 мобілізованих. Після двотижневої відпустки вони вже готові повернутися на передову. Настрій бойовий, тому що не так багато тривала відпустка, не вспів, як кажеться, розслабитися. В принципі, їхав з таким настроєм, що знав, що я буду повертатися, тому немає такого якогось розочарування чи ще щось. І справа в тому, що наша, як військових, робота бути там в першу чергу. Відпустку провів вдома, якраз ми приїхали на Різдвяні свята, так що в кругу сім'ї, родичів. Хотілося б, звісно, щоб трошки довше тривала відпустка, але як виходить, деяких буває, що навіть менше, тільки 10 діб дають пост. Зараз повертаюся на місце, там, де я і служив, місто Дебальці. Можна сказати, наш батальйон на 70% весь там знаходиться. Наша першочергова задача, як інженерно-саперного підрозділу, це мінування, знищення боєприпасів, які залишаються після обстрілів з боку сепаратистів. І мінуємо підступи до наших позицій, де знаходиться наша артилерія, позиції блокпостів і розмінування, тому що деякі із сепаратистів закладають зривні пристрої на залізну дорогу, фугаси закладають на залізнодорожні мости. В чому таке наглядне питання? Це теплі речі. Мається на увазі якісь бушлати, ватні штани. От я безпосередньо теж от резинові чоботи, тому що погода там теж дечим схожа на нашу, теж йдуть дожді, мокрий сніг. І проблема в тому, що не завжди є можливість просушити ці речі. Тому це і чому основна проблема це обмундирування, не вистачає обмундирування. Про затребуваність в обмундируванні наших солдат говорить і волонтер руху підтримки закарпатських військових виноградів, депутат міської ради Михайло Роман. Ще все зберігається, основна потреба то є у військовій формі, у теплих чоботях, у берцах і бушлатах. Як склалося за той період часу, відколи ми працюємо, та потреба ніколи не зникає. Якщо раніше була потреба у харчуванні, то зараз більшість вже відійшло, залишилося теплі речі,
Тобто на цей вид речей завжди є потреба. Сьогодні закупили на 3200 суму, закупили берці. Зараз маємо отримати 15 спальних мішків. Пошив іде з Львова. Хороший, якісний матеріал, дуже подобався нашим військовим на передовій, тобто тримає тепло. Також замовили 40 комплектів військової форми. Офіс руху підтримки закарпатських військових виноградів повністю заставлений мішками, коробками та ящиками з продуктами харчування, предметами особистої гігієни, військовою амуніцією. Серед речей є те, що наразі потребують солдати. Форма, берці, шапки. Бійці по черзі заходять і підбирають для себе все необхідне. Тим часом волонтери ведуть чіткий реєстр виданих речей за списком, підвозять ще в пакунках замовлення для солдат, спальні мішки, і в офісі стає зовсім тісно. Запитуємо у волонтерів, що ще знаходиться в великих чорних пакунках. Знаходиться одежа дитяча, доросла, дитячі іграшки, дитяча обув, доросла обув, кофти, куртки, пальта. Навіть є між ними шуби, які принесли люди для переселення, жителі міста і району, які передали ці речі для переселенців у місто Слов'янськ. Фонд відродження Слов'янська, вони попросили, якщо ми можемо, щоб їм допомогти. Вже це вже буде третій вантаж, що ми їм будемо відправляти. Перед цим ми їм посилали речі, крупи, консервації. Ну, все, що ми змогли, що люди приносили, то ми відправляли. Вони були дуже вдячні. Їм допомагає, крім Виноградова, Свалява і Мукачево. Як бачимо, виноградівці не байдужі до чужих проблем. У скрутний час допомагає хто чим може. Цікавий момент того дня зафіксувала камера Виноградів ТВ. Далекий родич загиблого в АТО військового Микола Будзе, пенсіонер Петро Буц, крім грошей, передав волонтерам лотерею на виграш, яку знайшов у куплених українських кросвордах на суму 270 тисяч гривень. Хоч навіть тисяча б виграли, то би була користь. Я це хочу подарувати, нехай з цим щось зроблять. Волонтери відразу подзвонили по номеру виграшної акції і їм повідомили, що вони братимуть участь у ній. А 23 січня дуже потрібну і дороговартісну річ у військовій справі від волонтерів отримали бійці 128-ї бригади інженерно-саперного батальйону ТИСА перед самим від'їздом в зону АТО. Це тепловізор. Збирали гроші на нього всім районам, всім містом і допомагали нам ще й ужгородські наші колеги-волонтери. Ця річ дуже дорога, але я думаю, що вона буде дуже-дуже корисна вам десь на блокпостах або десь ваших бойових виходах. Ми знаємо, яка це нелегка дорога вас зараз чекає. Але з другого боку, ми горді, щасливі тим, що ви їдете захищати нашу рідну землю. У нас, матерів, єдине до вас прохання. Нам не треба, щоб ви верталися героями. Нам треба, щоб ви всі прийшли живими. Хочу подякувати нашим військовослужбовцям, які не відмовились убувати в район, виконувати свій військовий обов'язок, який визначений військовій присязі. І також хочу подякувати Виноградівському руху волонтерів, який нам сьогодні надав дуже велику допомогу. В першу чергу таку дуже дорогоцінну річ, як тепловізор, який, я думаю, що збереже життя не одного нашого військовослужбовця. Від щирого серця, від свого імені, від імені наших військовослужбовців, нашої частини, хочу подякувати. Показую вам цю пов'язочку, щоб вона оберігала вас. І молимося Богу за вас. А ви повертайтеся додому живими і обов'язково покажіть мені цю ленточку. Відтак, добре споряджені мужні наші вояки вирішили на буремний схід захищати територіальну цілісність рідної країни. На підтримку своїх рідних, які зараз перебувають в зоні АТО, у нашому місті утворюється нова організація з числа дружин і матерів військовослужбовців. Сьогодні вони провели вже друге засідання, а детальніше про зібрання організації солдатських матерів України, на якому розглянуто ряд важливих питань соціального захисту учасників АТО та їх родин, ми повідомимо вже в наступних програмах Виноградівського телебачення.
На початку тижня, 19 січня, православні та греко-католицькі християни відзначили третє найважливіше взимку і завершальне свято різдвяно-новорічного циклу Водохреще. Цього дня у всіх містах і селах, де є церкви, відбувається велике освячення води, яку називають Водохресною. Відзначається свято на згадку про хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. Має воно ще й іншу назву – Богоявлення, оскільки засвідчує про таїнство Святої Трійці. За християнським вченням, Господь з'явився в трьох іпостасях – в голосі, Син Божий у плоті, Дух Святий у вигляді голуба. Цей один праздник, який відкриває нам сущність Бога, тобто Бог є один, але Він в трьох лицях, як і пише Йоанн Богослов у своєму посланню, «Ібо свидетельствує Бог, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, і сії три суть єдино». От тут-то і відкривається, як кажуть, троїчність Бога, тому що Господь входить в ріку Йордан, і щоб очистити і омити гріхи і согрушення всякого чоловіка. Тому що Господь говорить, що я прийшов для того, щоб не погубити, но спасти чоловіка. Тобто Господь приймає хрещення в ріці Йордан, і це начало, так можна сказати, його путі, нелегкого путі, путі проповіді. У церквах на згадку про цей день відбувається спочатку велике богослужіння, а потім посвячення води, яка набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. З давніх давен в народі освячену воду на Богоявлення вважають своєрідним спасінням від багатьох недух. Дають її пити важкохворим, нею освячують храми, домівки. В молитвах говориться о тому, що ця вода має благодатну силу і зганяти нечистих духів, освящати дома, місця, очищати чоловіка, а також і зціляти душу і тіло всяко. Вода освящена повинна бути постійно в домі віруючого чоловіка, і чоловік повинен її употребляти постійно. Чоловік її повинен потрапляти натощак, зранку. Лише не приймається вода освящена в той день, коли людина хоче причаститися тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Освящається все, як по ученню святителя Кіпріана Кафаєнського, освящається всякое місце. Якщо навіть, допустимо, є господарство, є освящення стайні, є благословення скота, то є освящається. Желательно, звісно, що скажемо, що не кидайте святиню сам, тому не кидайте в такі якісь скверні місця, то не треба робити. А, допустимо, як сказати, вода для людини. Ну, ця вода є особлива вода. Тому що навіть учення святих отців, що якщо бувають моменти, коли десь нема священника, людина не може сподобатися прийняти тіла і крові, то вони приймають частичку антидора, який роздається після Пасхи в першу неділю, беруть той антидорчик і беруть цю водичку, говорять, настільки вона благодатна, що, ну, якби, як казати, поставляю, що якби одинаково, щоб причаститися чоловік тіла і крові. Ці відки – це люди собі, які знаходяться вдалі, що буває дома, місця, де приходить священник, освящає дома. А десь є такі місця, що іноді або не в змозі, або по времені не може дойти, то люди собі взяли за обичай ці відки брати і ними окропляти свої домі. Після Водохреща розпочинається новий весільний сезон, який триває до Великого посту, який у цьому році розпочнеться 23 лютого.
Ще однією доброю традицією на Йордана є купання в освячених водоймах під відкритим небом. З кожним роком зростає кількість бажаючих виноградівчан зануритись у чудодійну водяну купіль. Ось і цього року камера виноградівського телебачення традиційно фіксувала прихильників даного обряду. На березі річки Тиса, біля автомобільного мосту, прочитавши молебень, освячення води здійснив священнослужитель Київського прославного патріархату отець Валерій Фозикош. Та занурювались у річку не лише прихожани даного віросповідання. Любителів зимової куполі було тут чимало. Серед них різного віку – чоловіки, жінки, молодь. Катерина Олішкевич слідує даній традиції вже 7-й рік поспіль. Хоч у звичайному житті моржуванням не займається і особливої підготовки перед зануренням у холодну воду не проводить. Так прийнято. На водохреще кожен рік приходити, ниряти. Прийшла, помолилася обов'язково. Яку молитву треба зачитувати? Отче наш, обов'язково. То сама сильна, я рахую, вона більше поможе. Просто заходжу, вірю, бо дійсно треба вірити, що окунатися треба вірити, бо не поможе. І цілий рік, я буквально того року, я купалася, і я цілий рік не хворіла. Чесно, це правда, цілий рік я не хворіла. Сьогодні разом з Катериною у компанії друзів вперше здійснила обряд хрещення йорданською водою її подруга Наталія. Отож запитуємо, як почувається після купелю. Мною сина много круче відчуття, ніж холодний душ. Холодно вже попускає. Як готувалися до цього обряду? Ніяк, просто ми все позитивно настроїли і все. Молитву якусь говорили? Так. А ще... Просто по воді похрестилися без того. Зараз які дії? Що треба робити після води? Чай попити гарячий. І все? До цього достатньо буде? Ні, ну я не знаю, які голова чесно. Не мерзне зараз? Ні. Раз ні. Спілкуємося із чоловіками. Зокрема, дізнаємось, що для них означає прийняти обряд хрещення у водоймі і як вони до цього готуються. І поклик душі, і випробування сам для себе. Як готувалися до цього обряду? Так, просто духовно, як це каже. Молитву якусь читали, чи благословення священик давав, чи якісь вправи треба робити. Що треба, щоб взагалі окунутися в воду? Яку підготовку це, треба? Ціловолі. Підготовка ще яка от від куті, голодної куті. Піст, тримається піст, 12 страв, 13 вечір, і, звичайно, служба в церкві. І після цього, коли вже служба в церкві відбулася, коли освятили будинки, наш священик приходить, освячує воду на тисі, що благословляє. І це є очищення душі і тіла. Всі мають, знаєте, я вже четвертий рік підряд я приймаю участь у цьому. Знаєте, після цього таке якби облегшення тіла, душі і всього того, не таке, як колись народжує на світ. Коли заходять в воду, ми хреститься людина тераси, заходять в воду терасу, окунається з головою в воду після хрещення. Обов'язково з головою окунатися, бо я бачила, що не всі ні, з головою вконалися. З головою, оце не є, кажуть, що це не є, воно не є правильно, коли з головою. Тіло має все бути, окунатися, все тіло має обмитися водою цією, там, йорданською. Після купелю одні йшли відразу переодягатись, інші в халатах та рушниках ділилися враженнями, гріючись біля вогню. А тим часом під Чорною горою на кар'єрі у Виничках урочисту церемонію освячення води провів греко-католицький священик Мирослав Сипко. Христос хрещається! Він привітав присутніх із святом і у промові наголосив, що приймати обряд хрещення на Йордана потрібно не заради якогось випробування і перевірки, чи є освячена вода чудодійною, а кожен повинен це робити із вірою в серці в Бога, що воно так і є. Я бажаю, щоб це завдало вам і духовної, і тілесної радості. Христос хрещається! На кар'єрі було не так людно, як на річці. Можливо, тому присутні тут не спішили потрапити в кадр. Та серед любителів зимового купання камера Виноградів ТВ зафіксувала відомого у нашому місті фотографа і моржа Бориса Корнієнка. Занурився у воду і господар відпочинкового комплексу «Чорна гора» Юрій Довбак. Кожного року ми відмічаємо це свято і цей обряд. Мені дуже приємно, що у нас на Закарпатті, у Виноградові, є таке благодатне місце, Богом нам дане, і ми маємо можливість скупатися і в річці, і тут в озері. Віра появляється і в Бога, і в те, що все буде краще. Треба просто повірити, що все буде добре. Йти прямо і купатися, і все. Нічого не треба боятися. Навіть якщо людина хвора, я трошки був такий, вроді простужений, але заліз у воду і навіть не думаю, що будуть якісь наслідки погані.
Познайомилися ми із його почесними гостями, нашою землячкою, з Неветлен Фолом Ольфаркою, фіналісткою 5-ї програми «Битва екстрасенсів» Магдаленою Мочійовські та її чоловіком, майстром спорту України з парусного спорту Анатолієм Казнадеєм. Ми з чоловіком вже, може, будемо так казати, професіональні. Ми щороку стараємося на водохреща окунутися і випробовувати цілісні властивості води, адже саме на водохреща вода починає міняти структуру і цілу добу має надзвичайно сильні цілющі властивості. Особливо, я хочу зауважити, надзвичайно сильні властивості має вода ця, на цьому місці, де ми зараз знаходимося, саме на Чорній горі, тому що тут вода, мало того, що вона чиста, прозора, вона ще й джерельна, вона сама витікає з гори, і в цей день вона надає не тільки сили, а якщо правильно окунутися, дотримуючись всіх правил моржування, тоді люди, які навіть важко хворі, в тому числі і на онкозахворювання, мають дуже великі шанси і зцілитися. А взагалі, які є правила моржування? Як треба себе підготувати до цього обряду, до хрещення? Я завжди говорю, що треба перш за все підготуватися духовно. Тому що якщо душа готова, то тіло приготується дуже швидко, тіло пристосовується. Я і мій чоловік вже неодноразово окуналися, тому я можу рекомендувати, щоб першим ділом не вживати спиртне. Це дуже важливо, тому що під час вживання спиртного можуть відбуватися недобрі зміни в організмі, там і серцебиття, і дихання, і так далі. А якщо ви це робите на тверезу, то робити дуже швидко, щоразу хреститися перед окунанням, потім вийти і одіти теплий халат, і рушничок, витертися, вдітися, і ви будете здорові на цілий рік. Самое главное не бояться. Не обязательно, чтобы была нулевая температура. У нас был случай, когда было минус 25, и тапочки просто примерзали к земле, когда мы выходили из воды. Настраиваться, ну, скажем так, настрой должен быть бодрый, активный и хороший. Так что, жители Виноградова, все приходите и купайтесь. Я ще хочу сказати, що я цього року, на жаль, не можу практикувати цей мій обряд, тому що я недавно народила маленьку дитинку і не бажано купатися з жінками, які годують груддю у цілющій воді. Користуючись нагодою, цікавимось у Магдалени питанням, яке тривожить майже кожного жителя України. Коли закінчиться війна на Донбасі? Не переживайте, війна закінчиться і нашій державі наступить мир. Коли це станеться, я не можу вам зараз на це питання відповісти, тому що я не маю права, на все воля Божа. То, що я бачу, ну перш за все, я хочу сказати, не переживайте, все буде добре. Все буде добре, прийде на нашу землю мир і станеться так, як має статися. З 17 січня в Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту міста Ужгород відбувся традиційний обласний фестиваль «Коляди в старому селі». Серед учасників фестивалю вертепів був і наш район. Гості фестивалю мали змогу відвідати виноградівський двір, почути колядки, виконання фольклорного ансамблю народної музики, керівник Карло Кокош та зразковий дитячий фольклорний колектив «Сонечко», керівник Ержебет Кокош, а також скуштувати страви народної кухні Виноградівщини. Thank you.
Виноградівський районний центр позашкільної роботи з дітьми підбив підсумки проведеного районного огляду конкурсу колядницьких колективів «Вертепні дійства 2015. Взяли у ньому участь 33 навчальні заклади району. 130 дітей змагалися у трьох номінаціях – «Колядка», «Вертеп», «Різдвяна пісня». Відтак, перші призові місця здобули у номінації «Колядка» колядницький колектив Виноградівської загальноосвітньої школи номер 2 та учениці Сасівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Анастасія та Олександра Носок. У номінації «Вертеп» переміг колядницький колектив Виноградівського районного центру позашкільної роботи з дітьми. У номінації «Різдвяна пісня» найкращою була учениця Виноградівської загальноосвітньої школи номер 1 Тетяна Чука, а також з Королівської загальноосвітньої школи номер 2 Дарина Семич та колядницький колектив Виноградівської загальноосвітньої школи номер 8. Свіжий ковток творчого повітря дарує громадська організація «Виноградівські пацьорки». В історичному музеї вони підвели підсумки роботи першого року існування на теренах нашого району. Виноградівські пацьорки розпочали свою діяльність у квітні попереднього року і зразу ж заявили про себе на виставці писанок у даному музеї. Це був дебют для молодої і на той час невідомої організації. Тут же був проведений перший на рахунку організації майстер-клас техніки канзаші. У червні громадська організація «Виноградівські пацьорки» відкрила ярмарку з одноіменною назвою. Саме тоді до талановитих дівчат і жінок приєдналося багато нових креативних людей, які представили власні вироби ручної роботи в різних техніках. На початку ярмарки було 12 ентузіастів, а наприкінці вже налічувалось 25. Відкрили і постійно доповнюють власний сайт, де кожний майстер має свою власну сторінку, а також в інтерактивному режимі бажаючі можуть поспілкуватися з ними. Це було зроблено з метою пошуку нових талантів, а також дівчата самі можуть відкривати тут авторські фотоальбоми і, звичайно ж, обмінюватися інформацією. Ну, на протязі місяця в нас відбувалася ярмарка новорічна. Дуже багато людей, майстрів прийняло участь у нашій ярмарці. Дуже було спостерігати цікаво на глядачів, на наших перехожих, на людей, що приходили. Вони щиро дивувалися такому святу, тому що дійсно все новорічно, все яскраво було. У дівчат були безумно хороші, красиві роботи були. Дуже відносно від багато продалося в дівчат роботи, цікавинки були, новинки. Тим часом на підсумковій виставці у музеї були представлені роботи талановитих учасниць у різних стилях ручної роботи. Зокрема, Ольга Гал – кераміка, Мелінда Молнар – пряники, Ірина Ішганайтіс – канзаші, цукерки з атласних стрічок, Ганна Пойден – гачкування, Оксана Копча – букет із цукерок, Марія Олашин – екібани, Тетяна Шпак – декупаж, Оксана Свищо – гачкування, Андріана Ромушко – скраббукінг, Діана Добош – новорічний декор, Світлана Майор – бісероплетіння. Видите, я вже 3 роки цим займаюся, ну, як-то завжди одна-одна. А тут така спеціальна організація з'явилася, або фірма, так скажемо, которая профессионально этим занимается. И очень руководитель молодой, толковый. Вот. Я нечаянно это увидела на теплице и решила к ним присоединиться, потому что я занимаюсь, видите, картинами, животными и так далее, бисероплетением, в общем. Я очень рада, что мне удалось к ним присоединиться, такие душевные, замечательные люди. Вот. И занимаюсь тоже этим же, что народным творчеством. Вот будет мастер-класс 24-го, кто хочет присоединиться, и взрослые, и дети, по мере своих знаний, по мере возможностей, в какой технике я готова дать мастер-класс. Прошу, приходите на 2 часа. Немножко фантазии, просторы интернета, так скажем, чуть-чуть знаний, умений, и все.
Молодою, але активною учасницею виноградівських пацюрок є дівчина із Великих Кум'ят Наталія Киричанин. Зараз вона навчається на двох факультетах, в майбутньому буде філологом, а також матиме другу спеціальність – соціальний працівник. Але талант її розвивається та реалізується у власній творчій роботі. Зокрема, виготовляє прикраси, елементи одягу, різні композиції у вигляді дерев, квітів, букетів. А на власному весіллі мала букет із бісеру та перлів, виготовлених власноруч для себе та для нареченого бутоньєрку. Я вирішила зробити для себе букет з перлів. Виготовляється він приблизно трохи більше місяця. Матеріали я закуповую переважно по інтернету, адже в нас не дуже ще розвинута ця система. Якщо чесно, дуже була задоволена, і також гості були задоволені, їм було цікаво роздивлятися, всі дивилися, фотографувалися. Наші оператори також були задоволені, що вони таке побачили, побували на такому весіллі. Ну і, звичайно, на своєму весіллі я робила не тільки для себе букет. Звичайно, до нього йде в комплект бутоньєрка для нареченого, звідси ось така для нареченого. Ну і, звичайно, для своїх дружечок робила також цікаві штучки різні. Ну і були замовлення вже не різні, весілля інакші. Хотілося, щоб це все побачили не тільки рідні та близькі, багато інших людей, щоб люди бачили, що таким, що нас є багато. Ми всі це любимо, займаємося цим давно, і ми бажаємо всім, щоб вони теж до нас приєднувалися, долучалися. Радо приймають до своїх рядів не тільки представниць жіночої статі, є серед креативних людей і молоді люди. Зокрема, Максим Логойда, який вже провів свій перший майстер-клас з виробів із дроту – «Врап-арт». Його залучила його наречена Шпак Любов до нас. Він дуже зацікавився, захопився ручною роботою. Він саме виробляє з дроту, виробляє аксесуари з дроту. Називається техніка «Wrap Art». Давав вже перший майстер-клас. Хто мав можливість, відвідав його. Я думаю, надалі він буде представляти свої роботи, надавати майстер-класи. Якщо будете цікавити вас чи що, звертайтеся на сайт, пишіть. З метою недопущення здійснення правопорушень і злочинів з боку громадян, що мають судимість, а також виявлення причин і умов, сприяючих рецидивній злочинності на території району і міста Виноградів, правоохоронцями разом із членами районного громадського формування «Апологет», з охорони громадського порядку і державного кордону була проведена профілактична операція «Нагляд». Дільничі інспектори та члени громадського формування відвідали раніше засуджених, перевірили місця перебування осіб, що ведуть антисуспільний спосіб життя. Побували також у розважальних закладах та місцях масового відпочинку. Було перевірено 5 раніше судимих людей та осіб, що формально підпадають під нагляд. До адміністративної відповідальності було притягнуто 5 мешканців міста Виноградів. Також інші групи з членів громадського формування «Апологет» та працівників ДАІ попутньо здійснювали контроль за безпекою руху на дорогах Виноградівського району. Був затриманий мешканець одного із населених пунктів району за керуванням автомобілем в нетверезому стані, який намагався втекти від правоохоронців. Завдяки професійним діям працівників ДАІ та членів громадського формування подальший рух правопорушника та автомобіля було заблоковано. Складено адміністративний протокол. Протягом профілактичної операції «Нагляд» було виявлено 5 осіб за різні правопорушення правил дорожнього руху. І до інших кримінальних новин підсумкової програми «Події тижня». 20-річний хлопець опинився на лаві підсудних за те, що обікрав парк атракціон. У судовому засіданні молодик повністю підтвердив обставини пред'явленого йому обвинувачення та визнав вину у вчиненні злочину. Він розповів, що з метою скоєння крадіжки чужого майна, впевнившись у відсутності сторонніх осіб, які б могли викрити його протиправні дії, підійшов до каруселі «Сюрприз», де демонтував і викрав електродвигун потужністю 8,5 кВт, вартістю більше 10 тисяч гривень, та з викраденим зник. Виноградівський районний суд засудив зловмисника на 3 роки позбавлення волі із наданням йому іспитового строку на 1 рік, тобто умовно.
Нещодавно 24-річний мешканець Королева, підозрюваний у скоєнні крадіжки, вчинив опір правоохоронцю, який перебував при виконанні службових обов'язків. До Виноградівського райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що в перукарні в селищі Королеву скоєно крадіжку. Невідомий злодій таємно викрав телевізор, шампуні та бальзами, завдавши власнику матеріальних збитків на загальну суму біля 1500 гривень. Правоохоронцями було проведено низку заходів по встановленню зловмисника. Пошуки вивели міліціонерів на молодика, який і до цього мав проблеми з законом. Своє знайомство з кримінальним кодексом молодий чоловік розпочав в 2013 році і раніше вже був судимий за грабіж. Виноградівським районним судом був засуджений до 200 годин громадських робіт, але юнак ухилявся від їх виконання та не відбув до кінця призначене судом покарання, а знову скоїв злочин. Коли ж дільничний інспектор міліції запросив його в райвідділ для дачі показів, 24-річний підозрюваний, будучи нетверезим, став агресивно себе поводити і почав тікати від міліціонера. Правоохоронець наздогнав крадія, і коли затримував його, той встиг ударити міліціонера в обличчя. Однак працівник міліції затримав злочинця, а даний факт занесений до єдиного реєстру досудових розслідувань. За зухвалий вчинок суд обрав для молодика запобіжний захід – тримання під вартою. Наразі злочинець перебуває в ізоляторі тимчасового затримання. У Виноградові близько 16-ї години на пульт централізованого спостереження Державної служби охорони надійшов сигнал «Тривога» з відділення одного з банків. На місце події негайно прибув наряд групи затримання. У банку правоохоронці з'ясували, що персонал фінансової установи звернувся по допомогу через нетверезого відвідувача, який вже протягом години заважав нормальній роботі працівників. Клієнт, перебуваючи в стані сильного алкогольного сп'яніння, чіплявся до інших відвідувачів, висловлювався нецензурною лексикою. Заважав персоналу працювати. Міліціонери охорони вгамували хулігана та доставили його у відділ міліції. Наразі подальшу долю нетверезого відвідувача банку належить вирішити слідчим.